77-м. Прекрасно! Це дистанційний урок для десятикласників Полтавського ліцею. Дивляться трансляцію 14 учнів. Вивчають українську мову. Викладає їм онлайн зі школи Ірина Гринь. Учитель виходить на зв'язок з дітьми, пояснює певну тему, потім дає завдання. Такі уроки проводять для учнів усіх класів. З початку карантину у нас свій розклад, і в розкладі по 40 хвилин уроки, розклад адаптований до ситуації цієї. Окей, please help them. Burn, condition, cut. А от Людмила Киричок на зв'язок із учнями виходить з дому. Вона викладає англійську мову. Зараз набагато більше, ніж ми працювали у школі, тому що треба винаходити постійно якісь ресурси для того, щоб дітям було цікаво. Якщо у деяких дітей немає можливості доступу до онлайн, або в даний момент, або взагалі немає, ми скидаємо завдання на сайт «Моя школа», і в нас є створена група у Вайбері, і все це дублюється, всі ці завдання скидаються. У ліцеї проводять онлайн-уроки з математики, української мови, іноземної та історії. Інші предмети школярі здебільшого вивчають самостійно. У нас проходить урок так само, як і в школі. Нам учитель пояснює тему. Ми просто відкриваємо книжки, як звичайно, та навчаємося. Спочатку, звісно, було важкувато. Напевно, це тому, що якось непривично трошки. Діана – одна з трьох доньок Марини Португалової. Всі вони школярки й різного віку. Перший тиждень – це були здебільшого завдання по вайберу, коли дитина повинна була сама опрацьовувати. Самі розумієте, в мене троє дітей, тому я повинна була приділяти увагу кожній. В програмі Zoom ми проводимо онлайн-уроки, де кожен вчитель пояснює дітям матеріал. З мене знялося взагалі все навантаження. Одинадцятикласники ж мають індивідуальні розклади. Вони вивчають лише ті предмети, з яких складатимуть ЗНО. Ми вже якби отримали свої оцінки за другий семестр, і саме сьогодні у нас почалася підготовка до ЗНО, тобто ми вивчаємо тільки ті предмети, які потрібні кожному особисто для вступу для складання ЗНО, щоб потім вступити до університету. Нагадаю, через карантин учні по всій Україні не навчаються від 12 березня. Світлана Бондарєва, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.